Вітання усім, хто щойно приєднався до хвилі біло-зеленого настрою. Ворскла манія в ефірі. Останніми новинами зі стану полтавського клубу з радістю поділимося з вами. Чи то останні успіхи команди так надихають на продуктивну роботу в ефірі, чи просто теплий лагідний жовтень, а можливо те й інше, у будь-якому разі творча команда Ворскла манії працює для вас. Доброго вечора. Київський суднобудівний судноремонтний завод, партнер футбольного клубу Ворскла Полтава. Доки збірна України кувала важкі та неоднозначні перемоги у відборі до Євро-2016, команди прем'єр-ліги, так би мовити, працюючи, відпочивали. Не у прямому, ясна річ, значенні, просто трішки перепочили морально. Для того, аби розбавити щоденні тренувальні заняття, Ворскла провела майже повноцінний контрольний матч. Чому майже? Бо тривав він на 20 хвилин менше звичайного, а в ролі суперника виступила Ворскла Ю-21. Уперше головна команда Ворскли приїхала випробувати своїми вмілими шипами новий газон стадіону Ворскли в Нижніх Млинах. Кожну травинку агроном тут викладав, немов професійний перукар. Таке завдання було поставлено керівництвом клубу. І коли на цей газон вперше вийшли потренуватися хлопці з Ворскли Ю-19, їх захвату не було меж. Контрольну гру основи Ворскли проти одного з найсильніших дублів українського футболу організували не випадково. Головний тренер Василь Сачко в одній грі мав змогу перевірити в ділі деяких молодих виконавців, спробувати ротацію складу своєї команди. Потрібно сказати, що в першому таймі в сотні разів більш мотивована молодь тренера Олександра Мульчука не просто імітувала боротьбу і била м'яч вперед. Хлопці створили щонайменше 3-4 сприятливих епізоди для взяття воріт. Щоправда, відсутність холоднокровності у вирішальний момент давалася в знаки, і було від чого хапатися за голову. Як і можна було передбачити, у другій частині гри основа увімкнула форсаж, і тут у молоді вже не було можливості атакувати так різноманітно, як у перші 35 хвилин. Капітан Далко встигав керувати діями своїх партнерів по команді з оборони, уміло розпочинати атаки і організовувати захист. Гол назрівав, і розв'язка настала за 10 хвилин до закінчення матчу. Кривошенко віддав на хід ковпаку, Олександр, увірвавшись до карного майданчика, невідпорно пробив, принісши перемогу вищим за рангом. Заповнять паузу в будь-якому випадку потрібно, потрібно бути завжди в ігровому тонусі, і тим більше у нас дубль достатньо добре зараз виступає, хороша молодь, яка готує під першу команду, в принципі, хороший спарринг. Нужно, чтобы держать себя в тонусе, это прежде всего это игра. Вот. Ну, игра, в принципе, как бы тяжело играть, потому что молодежи нужно доказывать то, что они сегодня и показали, и то, что и счет на лицо 1-0 всего лишь. Вот, хотя они имели очень много моментов в день, могли забить. Так что полезно и в первую очередь и дублено. Фінальний свисток, команди дякують одна одній за хороший спаринг, а тренери тиснуть руки. У Ворскли хороші молоді резерви. Тепер всі думки біло-зелених про гру з «Металістом». Дублер зіграє 17 жовтня о 14 годині, а головна команда прийме команду Ігоря Рахаєва в суботу о 17:00. Після гри дехто з молодих футболістів трохи засмутився, бо й дійсно мали шанс перед очима головного тренера першої команди Василя Сачка забити і не один м'яч. Та молодість, молодість. Все ще попереду вас, хлопці, вище ніс. Тим часом сам головний тренер біло-зелених упіймав кураж у традиційному корпоративному поєдинку між тренерським та адміністративним складами Ворскли. Гра відбувалася на міні-футбольному майданчику спортивного комплексу імені Олега Бабаєва. Традиційне корпоративне футбольне протистояння між тренерським та адміністративним складами Ворскли стає дедалі цікавішим. На початку осені, про що ми вже згадали в одному з наших попередніх випусків, трішки зухвало адмінтім двічі поспіль, хоча й з невеликою перевагою, перемогла коучів.
Одного разу це сталося за відсутності головної ударної сили тренерів в атаці Василя Сачка, який їздив до Швейцарії на тренерські курси. Звідти Василь Вікторович повернувся голодним до дій в атаці і одразу взявся до справи. Комбінувати адміністративний склад Ворскли намагався лише в першому таймі. Тоді й повели в рахунку, який, щоправда, тримався недовго. Незважаючи на всі зусилля Вадима Мандрієвського, воротаря Андрія Іванова і компанії, втримати Голеадора Сачка, який упіймав справжній кураж, було практично неможливо. Завдалого асистування легенда номер 17 забивав м'ячі на будь-який смак. Здається, дивлячись на це, навіть ті, хто пропускав, задивлялися надії вмілого нападника. Тренери перемогли, забивши 12 м'ячів у відповідь на 6. Але, якщо чесно, рахунок в таких матчах – річ доволі другорядна. Головне – підтримка командного духу та поваги одне до одного. Ми займаємося футболом, і футбол ми повинні грати завжди, футбол ми повинні любити. І спасибо нашому руководству, що буквально год назад нас сплотило, вирішило проводити ці ігри. Ну, все с удовольствием откликнулись, как видите, здесь не только тренерский состав, и медицинские работники, и администрация футбольного клуба «Ворскла». Поэтому эти игры очень важны, они интересные, они азартные. В принципе, все, что есть в большой игре, только здесь мы переносим на маленькую. После финального свистка дехто залишається допрацьовувати за индивидуальной программой. После каждой тренировки 150-200 по программе Валентиновича. По фізпідготовці Деуля. Ворскла – чемпіони! Курити дуже вредно. Це вредно і плохо. Сім'я і футбол – це моя життя. Бросайте курити і грайте в футбол. Я добився успіху в футболі без сигарет, і тебе призиваю. Я не курю і тобі не советую. Не прожигай молодость, потрать время правильно. Моя жизнь – это футбол. Я свой путь выбрал. А ты? Ворскла – чемпіони! Життя подекуди дарує нам зустрічі з людьми, про яких ми тільки з книжок і знаємо. Легенда радянського футболу, зірковий нападник донецького «Шахтаря» 80-х Віктор Грачов через події на Донбасі волею долі з родиною переїхав до Полтави. Здається, з таким цікавим співрозмовником можна говорити годинами. Та він і тільки він може повідати дещо цікаве полтавському вболівальнику. Якщо ви не знали, саме Віктор Грачов наприкінці 90-х провів нинішнього головного тренера Ворскли Василя Сачка у великий футбол. Наше знайомство із Віктором Грачовим відбулося, ну, майже випадково. Коли легендарний гравець донецького «Шахтаря», втікаючи від буремних подій на Донбасі, своїм місцем дислокації обрав Полтаву, попервах потрібно було вирішувати певні побутові питання, і головний тренер Ворскли Василь Сачко всіляко цьому сприяв. Одного разу, коли сам перебував на заміській базі, попросив привезти Віктора Олександровича на тренування «Ворсклян». Ваш покірний слуга відмовити в такому проханні, звісно, не міг. А через якийсь час Віктор Грачов не відмовив і в «Ворскламанії» в абсолютно ексклюзивному інтерв'ю, де розказав, як провів у великий футбол Василя Сачка. Ну, провел он, наверное, во-первых, наверное, он провел сам себе футбол в большой. Это тренер, он только может направить футболиста, подсказать что-то, все. Главное, естественно, главное для любого человека – это желание, то, чем он занимается. И те люди, которые посвящают себе футболу, они идут туда и стремятся чего-то добиться. Одно дело, что у одних это получается лучше, у других хуже. Кто-то не доходит до цели. Кто-то такие, как Василий Викторович, дошел до этой цели, которую он поставил перед собой, играть в премьер-лиге, играть в хороших командах и добиться чего-то в футболе. Я думаю, что с этой задачей он справился, и я рад за это. Я рад за любого футболиста, который был у меня, который начинал, который прошел. Сегодня уже несколько человек работают главными тренерами премьер-лиги. Это очень приятно мне как по-человечески, просто для души очень приятно сам процесс, что люди на правильном пути находятся, а то, что Василий Сачко находится на правильном пути, я убеждаюсь, уже и его вся карьера футбольная, и сейчас тренерская карьера, которая началась, она дает оценку положительную в
том плане, что он находится на правильном пути. И труд, наверное, тот, который закладывал не только я, но и другие тренера проделали путь. Но я всегда говорю, для футболиста самое тяжелое – это первый период. Найти своего тренера, который поверит в тебя, который направит тебя, который подскажет, что тебе делать, который укажет недостатки, который сделает правильный акцент для футболиста в жизни. Потому что я работал с молодыми, много работал с молодыми футболистами, и для меня главная задача была не только, чтобы он получился хороший футболист, но чтобы из него вышел хороший человек получился, чтобы это был образованный, культурный молодой человек, который и читает, и посещает театр, может, и музей, чтобы он развивался полноценно. И тогда все это в совокупности скажется и на футбольном поле, она добавляет ума, интелекта футболисту добавляет. У сьогоднішньому молодому тренері Ворскли, який, щоправда, дедалі впевненіше тримає поставу, раз пора заслуговуючи на схвальні відгуки більш досвідчених колег по цеху, нападник Шахтаря 80-х ніби бачить себе, коли, закінчивши кар'єру гравця, ступив на непросту тренерську стезю. Коли я грав, я думав так, як хорошо тренером стати. От стану тренером, як хорошо. Приїхав на машині, привезли, потренував команду, туда побеседовал, там все, сел, поехал домой, все нормально. Потом, когда я закончил, перешел на тренерскую работу, начал это все потихоньку. Виктор Васильевич как раз Носов был и наставником моим. Не только он из меня футболиста сделал, но и сделал тренера. И он меня обучал первым азам этим все, он посвящал все. И когда уже 2 месяца он меня подтянул и говорит, вот те журналы все, ты главный тренер, а я буду начальником команды «Шахтера-2». Так что, говорит, ты уже готов работать. Как пошло это? 24 часа в сутки. Звонки туда, тот заболел, у этого ребенок туда, тот президент звонит, там этот генеральный туда, там надо то, эти сюда, в команду, эту тренировку, те в больницу. Доктор бежит, все бьют. Я думаю, елки-палки, думаю, лучше бы я еще лет 10 играл в футбол. Зачем я пошел на эту тренерскую работу? Так хорошо, 1.5 часа побегал, потренировал. Никто тебе над тобой не стоит, никто тебе не мучает. Никто тебе по ночам не будет, не звонит, ничего не поднимает, ничего. Вот, поэтому тренерская работа, она гораздо сложнее, чем игра в футбол. Не то, что гораздо, она, наверное, может в 10 раз, а может больше. Она тяжелее, и это каторжный труд. Футбольне довголіття нападника гренадера Василя Сачка його першого наставника зовсім не дивує, адже всім відомо, у якому віці легенда номер 17 полтавської Ворскли почав грати на серйозному рівні. Та коли талант є, є мета, до якої прагнеш, рано чи пізно фортуна вкаже на тебе пальцем. І Василь починав з Пірінської області, з колективу фізкультури, він пройшов всі ступені, там вторая, там і перша ліга, все. І он немножко раньше должен был пройти в большой футбол. Я пытался это сделать немножко раньше, но это, наверное, долго рассказывать об этом все, почему не получилось. Почему немножко не получилось, и он позже прошел, пришлось возвращаться опять там, в Оскол, Купинс, допустим, там Волынь, все. Хотя он мог спокойно играть у меня в Тавре, в Симферополе. Но сложилась такая ситуация, что когда я принял Тавру в Симферополе и привез 4 футболистов с Пиренской области, понимаете, что такое провести с Пиренской области футболистов в высшую лигу. И я давал шанс играть им всем, но получилось с Сачко ситуация какая. На этой позиции играл Гайдаш Александр в Тавре Симферополь. И президент Аронов мне сказал, я команду тебе все даю, ты делай команду, все, став футболистов, каких хочешь, отчисляй все, Гайдаша не трогай. Гайдаш должен играть в составе. И мне пришлось лавировать между Гайдашем и Сачко, как-то ставить, подпускать, где-то выпускать его на замену, все. И если бы не это условие, я думаю, он бы у меня заиграл бы и в Тавре заиграл бы уже сразу. Футболист, когда выходит на футбольное поле, он должен превращаться в такого хищника на поле. По большому счету, это хищник, который хочет завладеть территорией, завладеть чужими воротами, завладеть мячом,
он хочет обыгрывать, он хочет забивать мячи, он хочет их отбирать. И то, что касается Василия Викторовича, оно как раз так и есть, совпало то, что все-таки, ну, где-то даже ему, когда он играл, я все время говорил, немножко не хватает агрессии, немножко не хватает для центрального нападача, немножко злости, немножко агрессии, немножко где-то додавил, немножко это. Он все-таки более такой хладнокровный, спокойный, такой нападающий убийца, который хладнокровно, спокойно может в штрафной площадке найти мяч, может завершить, сыграть на опережение, завершить атаку. Все, и при этом оставаться спокойным, все. Ну, может, это тоже неплохо в футболі. Можете лише уявити, з якими почуттями спостерігав за фінальним матчем Кубка України 2008-2009 Віктор Грачов, де зустрілись Полтавська Ворскла з Василем Сачком на бістрі атаки та рідний серцю Донецький Шахтар. Нет, ну, надо разделить, наверное, было разделить поровну все-таки Кубок УЕФА Шахтеру, а Кубок Украины в Ворскле, поэтому, наверное, это был хороший такой, хороший дележ был, потому что, ну, Ворскла тогда в этом розыгрыше, она заслужила Кубок и на победу, и выглядела достойно, и финал играла достойно, тут вопросов нет никаких, ну, а то, что... Василий забил решающий мяч. Ну, конечно, для меня приятно, я скрывать не буду. Для меня приятно было, когда я смотрел игру. И приятно было, так даже расстроился. Дело в том, что он к этому шел. Я еще раз говорю, что он из тех футболистов, которые режимные. Он из тех футболистов, не всегда же хорошо для футболиста начинать играть 18 лет, 19. Обычно, кто рано начинает, обычно рано заканчивает футбол. Редко кто долго играет. А футболисты, которые начинают играть 23-24 года, они играют очень долго. Футболист должен играть, пока ты не наиграешься. Я вот 39 было почти. Я уже вроде бы как еще не наигрался, но уже сказал Салько Владимиру Максимовичу, что пора переходить на тренерскую работу. Достаточно уже поиграл, все. А еще вроде бы как не наигрался, еще хотел играть. У свої 58 фахівець, який за час активних виступів устиг пограти, окрім Шахтаря, ще в московських Торпедо і Спартаку, а потім у трьох угорських клубах, серед яких був і відомий Дебрецен, сьогодні постійно отримує телефонні дзвінки, де співрозмовники, люди з футбольних кіл, радяться з ним, просять посприяти в розв'язанні того чи іншого питання. Зверталися із пропозиціями очолити команду прем'єр-ліги, та Віктор Грачов ввічливо відмовляв. Кто попробовал это, знает, что это такое. Не просто там вышел, что-то рассказал и определил все. Это работа круглосуточная. Это спишь и лежишь и думаешь во сне, состав, того, сюда, а кого, как, а то травмирован, а кого заменить. И вот так все время мысли работают. А как того не обидеть, а как этого... Чтобы и коллектив, чтобы микроклимат был, и это все, но это колоссальный труд. Я не навязываю мнение кому-то что-то, но если есть такой звонок, а такие звонки есть, и советом не только по футболу. И большинство футболистов, те, которые прошли у меня школу, прошли, они могут в любое время позвонить и посоветоваться и по семейным делам, и по жизни, и по бизнесу, и... В общем, по любому вопросу могут позвонить. Поэтому я всегда что-то могу подсказать, но я ж не Бог, поэтому я могу только свое мнение сказать, подсказать. Может, человек, может, кто-то заблудился, может, не может определиться в жизни. У сезоні 14-15 наш співрозмовник виключно добре відгукується про полтавську Ворсклу, за грою якої зараз, живучи в Полтаві, має змогу спостерігати безпосередньо на стадіоні. Коли немає роботи в Києві в якості експерта телеканалу «Футбол», мерщій вболівати за біло-зелених. Ну, команді хочу пожелати все-таки хорошої концовки в цій частині чемпіонату. В первую в осенней части чемпионата, и чтобы все-таки хотелось, чтобы на четвертом месте Ворскла закончила эту часть, чтобы наиграли состав окреп и более мощно все-таки агрессивно вел игру, давил, особенно в домашних матчах, давил соперника, подавлял соперника прессингом, мощью своей атакующей.
Вот. Ну, а Василию Викторовичу пожелаю, что здоровья ему пожелаю и учебы, учиться. Человек всего не может познать, поэтому как только тренер останавливается в развитии, если он скажет, что я уже всего достиг, значит, надо заканчивать с тренерской работой. Поэтому у него еще все впереди. И то, что я вижу, по крайней мере, без похвальбы, без всякой там лести какой-то, что он там это, я просто вижу реально, что на правильном пути находится человек. Есть игра и есть коллектив хороший. Он потихоньку немножко, некоторые футболисты добавляются, немножко протираются, и не потерять вот ту нить руководства команды, не потерять тот микроклимат, который есть сегодня в команде, чтобы он развивался и показывали, радовали хорошую игру болельщиков Полтавы и всей Украины. Закінчивши спілкування на тему, заради розкриття якої спеціально зустрічалися із Віктором Олександровичем, ми ще довго говорили на різні теми, і не лише футбольні. А на сам кінець пан Грачов сказав, що з радістю зустрінеться з нами ще не одного разу. Наша редакція щиросердно дякує Віктору Грачову за те, що знайшов час поспілкуватися з нами, і сподіваємось, ще якось поговоримо в рамках проєкту «Ворскламанія». Ворскла чемпіони! Ось вже кілька років брендова крамниця атрибутики та спеціального екіпірування футбольного клубу «Ворскла» радує уболівальників, пересічних полтавців та гостей нашого міста розмаїттям своїх товарів. «Fan and Play» – територія справжнього уболівальника, який знає, чого хоче, та може запропонувати менеджерам магазину, що було б варто додати на полиці фаншопу. Більшість із представлених товарів сертифіковані та не мають аналогів. Отож, купуючи у Fan & Play, будьте впевнені, отримуєте ексклюзивну річ. Подовжено соціальну акцію, кошти від якої спрямовують на потреби підшефних футбольному клубові будинків-інтернатів. Аби долучитися до хорошої справи, варто просто придбати одну зі справжніх ігрових футболок з автографом кумира. Завжди можна замовити і футболку з будь-яким принтом на спині. Замовлення за символічні гроші виконують за 15-20 хвилин. Тут незліченна кількість дрібничок на кшталт ручок, запальничок, кишенькових календариків із лого улюбленого клубу. Шарфи, як на кожен матч, так і з пам'ятних поєдинків за участю білозелених, як правило, мають солідний дисконт, якщо придбаваєте цей вид атрибутики для усієї футбольної родини чи для солідної компанії друзів. Фірмовий магазин «Ворскли» має традиційно широкий вибір професійного та напівпрофесійного взуття абсолютно різних розмірів. І навіть якщо ви не знайшли саме той, який вам потрібен, зробіть замовлення. І за кілька день те, на що вказала пальцем в каталозі, буде вашим. Сумки, рюкзаки, барсетки, м'які іграшки, рушники будь-яких розмірів – тільки приходь та обирай до смаку. Мало-помалу на вулиці стає зимно, і дехто з нас вже приміряв теплі речі. Fan & Play готовий запропонувати чималий вибір теплого спортивного одягу, як брендованого, так і нейтральних кольорів, так би мовити, для повсякденного вжитку. У Fan & Play на вас чекають щоденно з 10 до 18 години. Адреса крамниці давно знайома – Майдан Незалежності, 16, зліва від центрального входу в стадіон. Ворскла чемпіони! Серйозно налаштовувалися на гру 9-го туру чемпіонату Ю-19 футболісти з Ворскли. У домашньому матчі вони зустрічалися з запорізьким «Металургом». До гри чергового туру гравці Ворскли Ю-19 підходили в хорошому настрої. Попередні дві гри проти одеського «Чорноморця» Дніпропетровського «Дніпра» склалися добре, отож були всі підстави розраховувати на позитивний результат у домашній грі з «Металургом» із Запоріжжя. Зі стартовим свистком команда Вадима Мандрієвського пішла шукати щастя в атаці. І аж ніяк господарі поля не могли припустити, що їх бажання ще до 15-ї хвилини розіб'ються об фарт молодих запоріжан в атаці і деяку недбалість в оборонних діях. На 6-й хвилині гості відкрили рахунок після вдало розіграного кутового. На дальній штанзі головою замкнув навіс півзахисник Дмитро Плахтир. Не встигли ворскляни залатати першу пробоїну в їх човні, як Станіслав Нечипоренко подвоїв перевагу команди Миколи Сіновалова. Недоречно було б казати, що гру було зроблено, враховуючи, що йшла тільки 13-та хвилина матчу, та можна лише уявити психологічний стан полтавських юнаків.
Незважаючи ні на що, ворскляни пішли вперед великими силами, створивши чимало нагод біля воріт суперника. Особливо небезпечно виглядали стандартні положення у виконанні полтавських футболістів. Воротареві «Металурга» доводилося подекуди докладати надзусиль, аби відвести небезпеку від власних воріт. А шкіряна куля уперто не бажала лізти до запорізької рамки. У другому таймі територіальною перевагою володіли вже гості. На 67-й хвилині Нечипаренко оформив свій дубль у цій грі, і рахунок став великим. Коли втрачати, по суті, було вже нічого, тренери Ворскли Ю-19 дали шанс проявити себе зовсім юним хлопцям. За фол останньої надії, за 10 хвилин до кінця основного часу гри, з поля пішов голкіпер господарів Ян Вічний. Улянюк, який вийшов йому на заміну, вгадав напрямок польоту м'яча з 11-метрової позначки, але банально до нього не дотягнувся, та й пробив плахтир просто бездоганно. Побачили глядачі і п'ятий гол у цій грі. Кирило Демідов дограв епізод до кінця на дальній штанці, буквально продавивши захисника. 5-0 – рахунок, про який в Ворсклі Ю-19 потрібно забути, як про поганий сон. А прокинувшись, подивитися один одному в очі і сказати, що більше такого не повториться. На п'ятом місці ми... Я вважаю, що Ворскла, якщо буде з таким руководством, как Сачко, Геннадий Данилович Слюсарев, все идет по плану у них. И Ворскла займет достойное место в этом сезоне. Как болельщик, мы одно, ну, нападающий бы нужен такой хороший. Ну, и с вином такое полузащитником. Ну, а так команда на уровне, на достойном. Пойдете на футбол в субботу? Да. И на дублеров, и на футбол пойду обязательно. Тренер у нас хороший, я думаю, у нас все получится. Если будем в таком же ключе играть с командами. Ну, надеюсь, металлист победим. Металлисту сейчас тяжело. Я думаю, должны победить наши. Будем болеть. Я думаю, надо воспитывать нашу молодежь, вот, чтобы лучше играть. Можно, в принципе, без легионеров играть. Талантливая молодежь у нас есть. Вот. Так что, я думаю, в принципе, можно играть нашими украинцами. В этом сезоне немножко нападение страдает. Хотелось бы, Мищенко выпал с игры, ну, по болезни. И Яховича нет. Вот линию нападения нужно усиливать. Верите, что пройдем в Еврокубке? Конечно, какой болельщик не верит. С металлистом сейчас можно играть. Это не та команда, которой проигрывать. При желании... При хорошем настроении они могут выиграть металлиста. Вы придете? Приду обязательно. Да, конечно, старт этого сезона очень порадовал. Хотелось бы поблагодарить самоотдачу футболистов Ворсклы, так как они относятся к каждому матчу. Ну и, конечно же, матч, который будет в субботу с металлистом, я думаю, тоже должны брать 100% 3 очка. Уже купил билет. Будем ждать хорошего матча. Ну, знаете, если действительно отталкиваться от показателей статистики, то можно действительно судить так, что Ворскла более, как можно сказать, серьезно подготавливается к гостевым матчам, и 3 очки они берут там более увереннее, чем на домашнем стадионе. Дуже довольны. Как сказать, с новым тренером успехи команды увеличились, так что Сачко молодец. Я думаю, что, ну, верим в то, что попадем, это, ну, как бы, надеяться и верить нужно всегда. Единственное, что по поводу защиты нужно будет хорошо подумать, поскольку, как бы, с играми, которые в последнее время происходят, видно, что нужно работать над защитой. А так, в принципе, очень верим и очень надеемся, что будем в Еврокубках. Суботу оголошуємо святковим днем у Полтаві, а чом би й ні, до Полтави приїздить харківський металіст, а протистояння з командою сусідньої області – це завжди цікаво. Жодного сумніву, так буде і цього разу. Ворскла прагне закріпитися в першій п'ятірці, отож боротьба та емоції тим, хто прийде підтримати ворсклян, гарантовані. Гра 18 жовтня, до речі, розпочнеться о 17-й годині. Не спізнюйтесь. Можливо, там і побачимось. Біло-зелені – наші кольори.